На їх крилах ваші слова люті. Волонтерський штаб «Українська команда» передав бійцям батальйону «Свобода» велику партію дронів-літаків, на які нанесено побажання окупантам від українців, що донатили на ці безпілотники. Про це повідомляється на фейсбук-сторінці «Української команди». Друзі, ми передаємо партію нестандартних дронів-камікадзе 4-й бригаді Нацгвардії «Рубіж». Батальйону «Свобода». Ці героїчні хлопці кожного дня б'ють ворога на передовій, на Бахмутському напрямку. Завдяки вам, друзі, ми зібрали кошти, і ці літаки вже завтра полетять на голови оркам. Великі вдосконалені дрони-літаки летять далі та несуть більше вибухівки, а отже знищують більше живої сили та техніки ворога, йдеться у повідомленні української команди.